Вітаю, це новини громад. Далі коротка інформація із околиць Хмельниччини. У Чемеровецькій ОТГ працюють над тим, аби у кожній домівці була вода. В селі Свіршківці завершили прокладання водопровідної магістралі. Мешканці вже мають можливість здійснити підключення до центрального водогону. Далі громада розпочинає будівництво водонапірної свердловини у селі Залісся. У Чорноострівській районній лікарні триває ремонт. У закладі встановили нові металопластикові вікна. У планах заміна системи опалення. Для лікарні вже виготовили проєктно-кошторисну документацію. У планах в цьому році зробити заміну опалювальної системи, теж на сучасну. Проєктно-кошторисна документація вже виготовлена, вона перебуває на експертизі. У Старосинявській ОТГ розвивають спорт. Незабаром поблизу гімназії з'явиться другий спортивний майданчик зі штучним покриттям. На будівництво об'єкту із державного бюджету виділили 749 тисяч гривень. Додала грошей і громада, із місцевої казни виділили 754 тисячі гривень. Роботи на об'єкті тривають. А в Красилівській ОТГ з'явилася молодіжна рада. Її мета – згуртувати молодь та налагодити співпрацю активних красилівчан з тамтешньою владою. Консультативно-дорадчий орган створили тільки на початку вересня, а кілька днів тому вже відбулося його перше засідання. Учасники ради, а їх кілька десятків, обговорили основні напрямки діяльності та шляхи їх втілення у життя. Це було таке перше засідання. В неї входить близько 25 учасників. На першому засіданні ми просто познайомилися, вирішували організаційні питання, і також кожен розказав про свої успіхи, напрацювання, ідеї, в тому числі в проєктній діяльності, і окреслили такі напрями співпраці. На Хмельниччині може з'явитися ще одна ОТГ. Село Давидківці хоче бути разом із обласним центром. Та чи реально це питання відкрите? За перспективним планом, Давидківці входять до складу Копистинської ОТГ, тож просто приєднатися до Хмельницького не можуть. Якщо ж місто та село воліють створити нову громаду, треба пройти усі етапи, починаючи від обговорення та аж до виборів мера, які повинна призначити ЦВК. Фізично приєднання Давидковець до міста Хмельницька зараз неможливе. Можливо, створення нової об'єднаної громади Хмельницької з Хмельницьким і Давидківцями, але в такому випадку ЦВК мусить призначити перевибори мера Хмельницька. Старокостянтинівська міська рада приймала подарунки. Нещодавно місту презентували дві картини. Це банер-портрети Костянтина Острозько та його сина Василя. Далі картини передадуть у замок князів Острозьких. Історичні постаті, до слова, зображені у 50-річному віці, або, як кажуть історики, у розквіті сил. У розквіті сил, ось його шапля, говорить про те, що він полководець, ось його герб. Щодо Василя Костянтина Острозького, то задум художника був наступним. Обличчя він теж взяв звідти. Взяв звідти цю шубу, як на якому він був. Все останнє він вирішив теж, щоб взяти його в 50-річному віці. Плюс герб він взяв з Біблії. Це були усі новини громад цього випуску. До зустрічі вже завтра на нашому телеканалі.